дитина дуже порядна, дитина така правдолюбива, дитина вже, ви знаєте, як сучасна українська молодь з високими патріотичними почуттями. Я йду, я мушу, мої там друзі, мої там побратими, я вже не перший раз. А перший раз він попав, будучи на практиці. Ми думали, що він на практиці в Старокостянтинівській військовій частині, а він уже цих 3,5 місяці воював на передовій. Хлопець загинув від кулі снайпера 24 листопада 2017 року, каже Григорій Станіслав. Куля снайпера попала в праву частину голови і смертельна рана на виліт під час бойових операцій. Донька ще одного загиблого військового Володимира Коваля, Карін, також обрала службу в Збройних силах України. Каже, батько вибір підтримував. В нас в сім'ї такі були стосунки. Він там, от коли працював в ліцеї, а я теж військова, але я служу Національній гвардії. І там я приходжу зі служби, а батько раніше прийшов, він там завжди мене зустрічає, він питав, як там в мене справи. Тобто ми кожного дня були на зв'язку. Додає, батько не міг залишитись осторонь подій на сході держави. Мав досвід певний. Тому він вирішив піти захищати Україну, щоб передати свої знання. Він був командиром відділення, це вже була його третя ротація. Тобто він час від часу повертався до мирного життя, але ну, не міг тут бути, тому що в країні війна, вона до сих пір, і спокійно жити тут він не міг, знаючи, що там кожного дня гинуть молоді хлопці. Те, що Володимир Коваль загинув, його донька відмовлялася вірити. Він мав їхати в відпустку до мене на весілля. І телефоную поза зону, я думаю, ну, мало ли що може бути. А потім мама вже до мене зателефонувала і сказала. Ну, я, правда, не могла в це повірити. І, ну, просто я не могла це прийняти. Мені здавалося, що це обманюють. Ну, не знаю, думала, що з нами ніколи таке не трапиться. Володимир Коваль нагороджений орденом за мужність 3-го ступеню, розповідає його донька Карін. Посмертно. Михайло Жила, Олександр Горішевський. Новини на Суспільному. Хмельницький.